Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, ми входимо в зиму. І я хотів би вам, як колегам, українцям, які будуть сьогодні це слухати, дати об'єктивну картину ситуації, бо півтора тижня тому ми тут з вами брали участь в Дні уряду, присвяченому цій проблемі. Тут сидів прем'єр, міністр енергетики. І розповідали такі чудові картини про те, як космічні кораблі будуть бороздити простори Всесвіту. Насправді все не так. І я в цій ситуації вважаю, як професійна людина, за свій обов'язок дати вам об'єктивну картину. Ну, по-перше, ви мусите знати, борги сьогодні є колосальною ключовою проблемою всього енергетичного комплексу. 190 мільярдів гривень – це сукупні неврегульовані борги на газовому ринку. 190 мільярдів – це за оцінками USAID. 50 мільярдів гривень – це борги неврегульовані на енергетичному ринку, так само за оцінками USAID. 94 мільярди – це борги теплокомуненерго за газ перед НАК «Нафтогазом». З них 52 мільярда – це поточні свіжі борги, за яких не розраховуються. З них різниця в тарифах, сумно звісно, 36 мільярдів гривень. Ну що далі вам продовжувати? І як можна в цій ситуації довіряти тому, що от я особисто почув у своєму запитанні до прем'єра стосовно цієї ситуації? Він не відповів на це питання, бо уряд практично нічого не зробив для врегулювання цієї проблеми. Я не хочу нагнічувати ситуацію. Катастрофи не буде. Ми всі розуміємо, що на 90% проходження зими залежить від роботи наших збройних сил та систем протиповітряної оборони. Та від того, на жаль, скільки ракет та шахедів накопив агресор, а він їх накопив дуже багато. Але я констатую, бо я переконаний, що збройні сили виконують своє завдання. А от уряд, на жаль, не виконав свого завдання. І ця неврегульованість боргів позбавляє нас дуже в найближчій перспективі реальної інтеграції з енергетичною системою Європи, з газовим ринком Європи, а це саме той ресурс, на який ми з вами розраховуємо. І останнє. Друзі, а як може бути так, що і на наступний рік, не врегулювавши проблему боргів 36 мільярдів по різниці в тарифах, в бюджеті уряд не закладає нічого на це? Що робити мерам? Як їм закривати ці дірки? На це питання відповіді на сьогодні немає, тому реальна ситуація не дуже хороша.